Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні у мене буде новорічне меню. Поділюся з вами цікавими рецептиками. Сподіваюсь, воно для вас це відео буде корисним і ви візьмете для себе щось на заміточку. Тому розпочинаю з першої страви. Це у мене будуть такі закуски ялинки. Я взяла тісто, у мене таке дріжджове, звичайне, але краще для цієї страви брати листкове. Я вирішила спробувати з дріжджового. Мені більше подобається, коли з листкового робити. Розкачала його ось так і змащую вершковим сиром по типу Філадельфія. Ось так гарненько змащую всю поверхню і будемо викладати ковбаску. У мене така ветчина, дуже тоненько потрібно, щоб вона була нарізана. У мене вже готова нарізана, якщо у вас такої немає, то поріжте самостійно, дуже тоненько будь-яку ковбаску, яку ви полюбляєте. Ось так качалкою трішечки її перекачую, щоб вона прилипла до сиру добре і нарізаю на ось такі полосочки, десь по 2 см ширину. Далі нам ще потрібно шпажки і складаю ось так ці полосочки у вигляді ялинки. Знизу ніби роблю так, щоб широке було, а доверху звужилось, ну, щоб було так схоже, ніби це дійсно ялинка. І додаю ще шматочки, щоб ще зробити вуші зверху і відправляю на тарілку, далі ми будемо їх запікати. Ялинки викладаю на деко застеленим пергаменом і змащеним олією. Будемо випікати до готовності. Ви дивіться завжди по своїй духовці і по тому, яке тісто ви будете використовувати. Але ще раз повторюся, для цього страви краще брати листкове тісто. Наступна закуска у мене будуть канапки. І нам потрібно для цього грінки, можна самому приготувати, можна взяти, якось я взяла готові вже. Також потрібно взяти в'ялені помідори, я їх спочатку виставила на паперовий рушничок, для того, щоб з них трішки стекла зайва олія, щоб вони не були дуже жирними, і нарізаю ось на такі дрібненькі кубики. Змащуємо грінки вершковим сиром по типу Філадельфія, і на них будемо викладати зверху порізані наші помідорки. На помідори ще посиплю горішками. У мене були мигдальні такі пластівці. Можна додати будь-які горішки, які ви полюбляєте, які у вас є в наявності. І ще прикрашаємо зверху петрушкою і такі смачні канапки закусочні у нас виходять. Готую наступні канапки, для них нам потрібно авокадо. Авокадо розміщуємо виделкою на тарілці, додаємо до нього сіль та сушений чесничок, ретельно перемішуємо до однорідності і будемо викладати на грінки. Знову ж таки, можна приготувати самому, можна взяти готові куплені, немає значення. І викладаємо на грінки, далі ще посипаємо по авокадо трошечки паприкою солодкою, меленою і чорним меленим перцем. Дуже смачно так виходить, тому потрібно додати обов'язково для смаку. Далі будемо обсмажувати креветки. У мене вже такі готові відварені, але я хочу їх трішечки обсмажити для того, щоб вони були дуже смачними. Обсмажую їх на вершковому маслі. Так вони будуть ще ароматніші і смачніші. Після того, як отак швиденько їх обсмажила, викладаю їх також на паперовий рушничок для того, щоб зайве масло зійшло. І ось так викладаю поверху канапок. Я собі виклала ось таку формою, можна викласти будь-як ці креветки і ще додаю руколу, листочки руколи. Вони дуже гарно пасують з морепродуктами і дуже смачно. Ще для однієї закуски нам потрібна буде корейська морква, і оскільки в мене немає готової, то я швиденько ось так щось замішую по типу корейської моркви. Натерла на дрібну терку моркву, у мене десь тут 3 столових ложки, посолила її, додала сушений чесничок. Також потрібно додати трішки олії і обов'язково перцю меленого,
оцту трошечки, декілька капель, все ретельно перемішати і залишити, щоб вона настоялася поки, а тим часом будемо готувати ще одну страву. Це така улюблена моя закуска з сиром камамбер та грушею. Її зазвичай потрібно готувати з листкового тіста, але я ж знову ж таки взяла звичайне дріжджове і деревне, все-таки потрібно було брати листкове тісто, але експеримент провела, тепер буду знати, що це тісто не підходить, тому що листкове тісто, воно дуже класно, ось це по сторонах, що я надрізаю, дуже гарно надувається, а з цьому тісто воно так не сталося. Потрібно зробити надрізи, як я тільки що показувала, не до кінця, куточки не дорізати. Далі нарізаємо грушу, потрібно різати ось такими шматочками, щоб по ширині якраз від надріза до надріза було, також сир камамбер. Поливаю шматочки медом трішки, викладаємо грушу і сир, ось так, як я показую, чергуємо одне за одним. Далі бортики по кругу потрібно буде змастити жовточком, або молоком можна змастити, або й вершками, будь-чим, щоб вони зарум'янилися. Ось і потрібно буде посипати також кунжутом. У мене був чорний, посипаю чорним, можна звичайним білим посипати ось так по кругу краєчки. І ще нам потрібні горішки. Можна використати будь-які горішки, які вам подобаються. У мене ось такі були, я дрібненько їх ось так подрібнила, а ось ці більші залишила ціленькими, просто зверху додам ось так по одному, щоб було красиво. І випікаємо в духовій шафі стільки, як показано на інструкції на упаковці тіста. І далі готуємо закуску, для якої ми готували моркву. Морква вже промаринувалася трішки, додаємо до неї натертий плавлений сирочок, у мене був десь 70 грамів, і також натерте на мілку тертку яйце. Також сюди ще потрібно додати майонезу ложку і видавлюємо зубчик часнику, щоб була така смачна закуска. Перемішуємо все ретельно і будемо це викладати на ковбаску. Знову ж таки, у мене така шинкова, кругла. Я викладаю і ось так загортаю її і викладаю на дощечку. Буду робити таку сирну дощечку із ось такою закускою. Далі сир твердий викладаю ось такими пластинками по кругу, тобто формую таку сирну дощечку. Дуже я люблю сир, взагалі будь-який поєднувати, і тому ось такою, таким сонечком викладаю сир спочатку твердий. Далі я поріжу камамбер просто на частинки і так кругленьким і викладу з краю. І ще поріжу також сир фета у мене є, або щось по типу такого сиру можна порізати. Тобто різні види сиру беру, викладаю, щоб це виглядало і красиво, і дуже смачно. Ріжу на ось такі кубики фету і викладаю ось так всерединку. Ще зверху посиплю базиліком, бо дуже пасує гарно до сиру базилік. І одну піалку я налию мед, тому що дуже люблю сир з медом, а в іншу викладу оливки. Я брала ось такі зелені, і ось така дощечка дуже смачна вийшла. Дістаю з духовки вже закуску з камамбером і грушею, поливаю знову ж таки зверху трішки медом, і як можете помітити, бортики не піднялися, це те, про що я говорила, що потрібно все-таки брати листкове тісто. І буду доповнювати ялинки, які також вже спеклися наші з тіста з ковбаскою. Вирізаю з сиру фета ось такі трикутнички, зверху ось так вставляю, така ялиночка виходить з верхушечкою такою. Але можна вирізати цей сирочок, наприклад, у вигляді зірочки. Можна взагалі взяти твердий сир, не обов'язково брати фету. У мене просто був він вже, то я так його порізала. Далі буду готувати рулетики з курочки. Така гаряча закуска. Нарізаю філе курячі на ось такі довгенькі пластинки і буду його відбивати. Відбите філе знову ж таки змащую сиром по типу Філадельфія крем-сиром. І далі викладаю ковбаску, викладаю також перчик болгарський і закручуємо ось таким рулетиком. Цей рулетик опускаємо спочатку у борошно, гарненько його ось так обвалюємо з усіх сторін, запечатуємо сторони, опускаємо в яйце і останнім етапом опускаємо в панірувальні сухарі. Відправляємо на деку, застелене пергаментом, а також змащеним олією. І
випікаємо десь хвилин 50 при температурі 220 градусів до готовності м'яска всередині. Звісно, для садкового стола ще потрібен салатик, тому я промила руколу і ось такий дрібненький салатик, не знаю, як він називається, гарненько його просушила у своїй сушилці і викладаю на неї далі авокадо. Авокадо я ось так порізала ножиком спочатку в сердеці, тоді дістаю ложечкою, так дуже зручно і гарні пластинки виходять. Викладаю його по салатику зверху, далі викладаю зверху відварені креветки, готові вже у мене такі маленькі. І нарізати потрібно сир фета, знову ж таки, взагалі потрібно було посолити перед фетою, тому що фета вже солона, але я трошечки забулася і пізніше вже солю. Також посипала чорним кунжутом і поливаю своїм улюбленим індонезійським солодким густим соусом. Але можна його замінити таким густим солодким соусом бальзаміку, він теж дуже сюди буде пасувати. Ось такий смачний салатик виходить. Далі буду готувати саму головну страву будь-якого святкового стола – це картопля. Нарізаю її ось такими пластинками і відправляю у миску. Буду до неї додавати спеції і ось так її маринувати. Ще нам потрібно буде нарізати цибулю, я взяла ось таку велику, тому що дуже люблю багато цибулі, нарізала напівкільцями її і будемо маринувати картоплю. У картоплю я додаю сіль, далі сушений чесночок, також трішки карі додала, сушений базилік, також мелену паприку солодку і перець мелений та олій, десь 3 столових ложки. Перемішуємось так ретельно, щоб всі інгредієнти між собою поєдналися, щоб смачненька картопля була, і викладаємо на деко. Перед цим, звісно, застелила пергаментом. Викладаю я ось так один на одного трошечки захожу, так мені подобається, і потім так акуратно я її і викладу на тарілку. Посипаємо ретельно сиром пармезаном, дуже мені сподобалось таке поєднання пармезану із картоплею, і викладаю дуже багато цибульки, ось так поверху картоплі відправляю в духову шафу до готовності картоплі. Далі я нарізаю на тарілочку скумбрію копчену, яку готувала сама у попередньому відео. Заходьте, беріть рецепти, дуже смачно виходить і головне натуральне. Нарізаю ось такими пластинками, викладаю на тарілочку. Також додам до неї ще для прикраси оливок всерединці і прикрашу петрушечкою. Дуже смачна рибка насправді виходить, тому обов'язково спробуйте цей рецептик зробити на свята. Далі буду формувати ось таку мінашницю, викладаю на неї ялиночки наші спечені, закусочку красивенько стараюсь викласти. І далі буду готувати ще одну закуску, щось по типу капрези, тільки замість помідор будемо використовувати хурму. Я нарізаю моцареллу ось такими пластинками, у мене моцарелла не солона була, така напівсолона можна сказати. Нарізаю її пластинками, такими ж пластинками потрібно порізати хурму, але хурму потрібно взяти ось таку твердого солодкого сорту. І викладаємо ось так по черзі сир та чередуємо разом із хурмою. Зверху посипаю орегано та базиліком, тому що дуже пасують сюди ці спеції. І поливаю знову ж таки соусом густим, солодким. Як я вже говорила, можете його замінити на соус бальзаміко солодкий. Ось так поливаю красивенько і прикрашаю листочками салатику. Можна замінити і листочками базиліку. Курячі рулетики також вже запеклись. Я два поставила ось так ціленькими, а два наріжу ось такими пластинками і викладаю на протилежну сторону. Ось так красивенько. Видно, що вони гарячі, саме з духовки ще парують. І прикрашаю ось так два ще шматочка додаю на цілі частинки. Ось такий святковий стіл у мене вийшов. Сподіваюсь, що якісь варіанти вам рецептики сподобаються, ви візьмете собі щось на заміточку. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатися на канал, якщо досі ще не підписані. І бажаю усім здоров'я міцного, миру, спокою,
щоб усі могли святкувати також гарно свята і не хвилюватися ні про що. Усім дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у нових відео. Па-па! Whatever we do, we will be all right. These holiday wonders will open your mind. May all